Суддя Хмельницького міського районного суду звернувся до апеляційного суду Хмельницької області з поданням про визначення підсудності кримінальним провадженням. Останні цифри 2012 щодо Оскоми Дмитра Васильовича обвинувачення вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 258 значком 3 Кримінального кодексу України. Своє подання суддя Хмельницького міського районного суду мотивував тим, що в межах кримінального провадження обвинувачується особа, зареєстрована у Зв'язковському районі Хмельницької області. Досудове розслідування здійснювалося слідчим відділом УСБУ України Хмельницької області. Оскому обвинувачується вчинення злочинів на території Луганської та Донецької областей в складі терористичної організації, створеної в місті Луганську. На підставі вказаного виникла необхідність звернення з поданням до апеляційного суду Хмельницької області для подальшого подання до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ для вирішення питання щодо направлення кримінального провадження за підсудністю. В матеріальному провадженні вбачається, що судослові розслідування кримінального провадження стане цифри 2012 здійснювалися органами досудового розслідування Хмельницької області, а саме слідчим відділом УСБУ України Хмельницької області. Процесуальне керівництво забезпечує прокуратуру Хмельницької області, захисник Павуцький, який здійснює надання правової допомоги Оскомі, та свідок приймак, які допитані у провадженні, проживають і працюють у межах міста Хмельницького. Злочин вчинений на території двох областей, що створює проблеми у визначенні підсудності даного кримінального провадження.